Враховуючи, що в Одесі в повсякденному житті переважає російська мова, не дивно, що місцевому телебаченню не так-то й просто було дотримуватись нових правил. І хоч квоту викинули не всі, штраф у розмірі 5% від ліцензійного збору серед місцевих компаній ніхто не отримав. Та й загалом такі міри були прийняті лише до одного телеканалу, що базується в Сумській області. Проте й в нашому регіоні є ті, хто був недалекий від подібних санкцій. По закону в перехідний період Одеська область виконала на 100% квоту. Але з 13 жовтня цього року вступає цей закон в повну силу. І тоді вже фактична мова, це має бути для місцевих телекомпаній 60%, а на даному етапі середній показник 59%. Коли квоти з 13 числа жовтня цього року вступлять в силу, то це, на жаль, буде порушенням закону, оскільки для місцевого телеканалу квота 60%. Необхідні зміни нелегко може датись місцевим телеканалам. Інколи деяких нюансів можна просто не врахувати. Наприклад, якщо на екрані буде опитування населення, де люди говорять російською мовою, то це не зараховується до квоти. А ось якщо в кадрі буде репортер, що задаватиме питання державною, то ця програма вже відноситиметься до спектру україномовних. Хитка ситуація склалась і в сегменті програм для національних меншин. Давайте мовою закону. Якщо передача, яка транслюється, наприклад, мовами корінних народів або мовами національних меншин, має просвітницький, освітній характер, то ці квоти в даному випадку до такої програми ці квоти не поширюються на такі програми. Це один з можливих винятків. Таким чином, між 7 ранку та 10 вечора в ефір мають виходити тільки передачі, що відносяться до україномовних. У протилежному випадку компанію чекає штраф, а при систематичному невиконанні і більш серйозні наслідки.